Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 квітня. Сьогодні у випуску. ОТГ на Сумщині починають отримувати у комунальну власність державні землі. Передвеликодній ярмарок. На головній площі Сум обласні виробники презентували власну продукцію. Щепкінці у ритмі танго. На малій сцені театру знову прем'єра. Отримали повноваження, кошти і землю. Обласне управління Держгеокадастру передало Бездрицькій територіальній громаді понад 350 гектарів сільськогосподарських земель. Загалом у комунальну власність ОТГ перейде понад 97 тисяч гектарів. Процес земельної децентралізації обіцяють завершити до кінця року. У лютому обласне управління Держгеокадастру та 28 утворених на Сумщині об'єднаних територіальних громад підписали меморандум про передачу ОТГ земель державної власності. І ось перша громада отримує свою комунальну землю. У комунальну власність земельні ділянки сільськогосподарського призначення державної власності загальною площею 351,3786 гектар, які розташовані за межами населених пунктів на території Бездрицької об'єднаної територіальної громади Сумського району Сумської області. Процес децентралізації земель триває на території всієї держави. Відповідне розпорядження Кабмін ухвалив наприкінці січня. Далі це перша ласточка, яка сьогодні у нас відбувається в Сумській області. Правильно? Да. І ми та земля, яка раніше розпоряджався Держгеокадастр, значить, зараз передаємо, значить, щоб розпоряджалися самі громади, ОТГ. Тому я думаю, що по всім підсчетам, після цієї передачі все одно на 30-40% по державі це 7,5 мільйонів гектар буде передаватися на громади. От це вже наслідки, як би сказати, нашої реформи. Новим землям в об'єднаній громаді раді, бо нарешті зможуть самостійно розпоряджатися територією. Парадокс виходить, землі наші, да, сільської ради за межами, це як кумата, щоб бути би своя, а чіпати не можна. Разом з актом на землі отримують кадастрові відомості про власників та наявність вільних територій. Ці землі використовувалися, ми не знали, хто цим землю розпоряджається. Наступну землю отримує Хотінська громада. Фахівці вже готують відповідні документи. Понад 87 тисяч гектар, 28 громад, з якими підписані меморандуми до кінця цього року. Зобов'язуюся все передати. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. 28 квітня у Сумах вшосте пройде благодійний Віденський бал. Для учасників організують танцювальні майстер-класи від професійного хореографа. А кошти, зібрані на заході, передадуть дітям із вадами слуху. Вже вшосте у Сумах пройде Віденський бал. У програмі – класичні танці у супроводі симфонічного оркестру, обрання короля та королеви вечора. І головне – благодійна лотерея. Зібрані за вечір кошти передадуть до Сумської обласної дитячої лікарні. Щорічний майже захід відбувається в рамках акції «Серце до серця», тому він є благодійний. Всі зібрані кошти підуть на закупівлю обладнання в дитячу обласну клінічну лікарню, кабінет сурдології. І долучайтесь до прекрасного, долучайтеся до благодійності, приходьте на Віденський бал. Відкриють Віденський бал полонезом. Для його виконання відібрали 24 учасники, які пройшли кастинг та навчання у школі «Шляхетне серце». Там для них провели 8 майстер-класів, серед яких основи макіяжу для дівчат та ази бойових мистецтв для юнаків. Чому цьогорічно вони унікальні? Бо вони всі різні. Раніше ми брали більше студентів і студентських лідерів. Цього року це майже всі працюючі люди, але вони дуже активні, дуже позитивні, у них є свої здобутки і вони працюючі у різних сферах нашого міста. Навіть такі, що ми навіть не сподівалися, що в нас будуть такі гарні, класні дебютанти. Учасники матимуть нагоду взяти участь у танцювальних майстер-класах. Для цього організатори запросили на бал фіналістку шоу «Танці з зірками» Ілону Гвоздьову. В програмі у нас віденські вальси, і саме Ілона Гвоздьова проведе майстер-клас з віденського вальсу та новий для нашого міста, але традиційний танок-менует вона нам запропонувала.
Також в програмі майстер-клас з польки. І я думаю, що буде багато-багато в більшій мірі вальсу. Віденський бал проведуть за підтримки обласного управління молоді та спорту. Цьогоріч він пройде 28 квітня. Управління молоді та спорту залюбки підтримує цю ініціативу. Сподіваємось, що ми зберемо велику кількість шанувальників Віденського балу. Також ми в цьому році трошки змінили не лише формат, а ще й місце проведення. Ви знаєте, що це було традиційно вже театр імені Щепкіна. В цьому році це буде конгрес Сколсумського державного університету. Ми трошки змінили формат, і ми дуже сподіваємось, що він сподобається тим людям, які будуть відпочивати разом з нами під час проведення Віденського балу. Для створення святкової атмосфери гості розважатимуть живі статуї та ходолісти. Крім цього, влаштують фотозону, аби кожен зробив світлину на згадку про Віденський бал. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. Так милосердю ні самоті. У Сумському НВО щороку діляться великодньою радістю із пенсіонерами підприємства. Впродовж доброчинної акції заводчани навідаються до 500 одиноких колег. Озброївшись подарунками і гарним настроєм, вони поспішають сказати дякую своїм першим наставникам і вчителям. Світлану Львівну за її розсудливість і виваженість називають не інакше, як мудра сова. Всю жизнь нам давала не тільки совети по роботі, але й життєві совети і виходи із будь-якої ситуації. Збирають ще ж своїх же подружок, пенсіонерок, вона ще за ними ухажує, може к ним ходити в гості, оказувати допомогу. От саме головне – любіть людей. І тоді, ви знаєте, коли у мене день народження, або якийсь праздник, і от ці дзвінки, мобільний, стаціонарний, я кажу, подожди минуточку, от тоді я розумію, що я не даром прожила. Дружні візити – неабияка розрада для ветеранів, бо спілкування – це те, чого вони потребують найбільше. Я прийшла на завод, дівчатки, мальчики, в далекому 1959 году. Начальником управління був Гібнер Борис Іосифович, отець которого, бельгієць, строїв наш завод. Спогади про минуле, коли були юними і тільки розпочинали свій трудовий шлях. Втім, і нині вони здатні дати фору будь-кому з молоді. Так. Скільки кілограм цього сорта? Оце 6 кілограм і оце 6. Ну, у мене були більше. Загартований фізично 87-річний Макар Максимович і на роботі ніколи не пас задніх. За время работы у нас в цеху Макар Максимович награжден многими медалями, орденами, победитель всяких соревнований. Карусельный станок, шестишпиндельный, называется «Буллард». Вот. Ну, я на нем проработал, как пришел в цех. Як справи у рідному 15-му цеху цікавиться сьогодні, для кожного з ветеранів Сумське НВО було і лишається невід'ємною частиною їхнього життя. Нині ж отримують увагу нових поколінь машинобудівників, які своїх колег відвідують не з порожніми руками. Для кожного продуктовий набір із головним атрибутом Великодня – паскою. Всіх земних радостей, всього вам хорошого. І ми хочемо вам вручити цей невеликий пакетик і пасочку. Дякую. Теплі слова грітимуть серця ветеранів ще довго. Паска – велика радість, таку опору ніхто не має залишатися сам. І наше підприємство вже багато років поздравляє наших ветеранів з цим праздником. Підприємство о них заботиться, пам'ятає. Наступного разу своїх пенсіонерів сумські машинобудівники масово вітатимуть восени з нагоди Дня людини похилого віку. Анна Світлична, Сергій Метенко, АТВ. Передвеликодній ярмарок. На головній площі обласного центру виробники Сумщини презентували власну продукцію. Паски, м'ясо, ковбаси, мед – усе, що потрібно до святкового столу. Від самого ранку на площі Незалежності у Сумах розгорнувся традиційний передсвятковий ярмарок. До обласного центру з'їхалися з півсотні товаровиробників регіону. Раїса Іванівна торгує ароматною здобою. Коли випікають, вкладають душу. Знаєте, і серце, кажуть, закриваються всі двері, щоб підхід був рівномірний і паска пропікалась добре. Тому всім, хто приходить до нас, ми завжди з хорошим настроєнням даємо, і щоб, знаєте, це тепло душі, серця, тепло наших рук-ізготовителів завжди передавалось, хто у нас їх покупає.
Попитом серед покупців користуються і м'ясні вироби. Без ГМО домашнє. По документам все пройдено клеймення як домашнє суміш. Та воно ж буде на поставу. ГМО таке сало не буде. Це домашнє чисте сало. Сьогодні м'ясо 130 середнім, 120-130 гривень. Копченості, колбаски вже відсутні, сальтісони, ушки мариновані, копчені і отварні. Пащети. Сімейна пара Ірина та Віктор запевняють, їхні яблука екологічно чисті. Ціни на гривень 5 дешевше, ніж в магазині. Наш місцевий виробник Сумської області. Яблуко дуже смачне. Лебединський район. Підсолоджують ярмаркове дійство досвідчені бджолярі. Більше 30 років займаюся бджільництвом. Так що медок сьогодні в нас цвіточний, різнотрав'я цвіточне і злипки. Ціни 70 гривень кілограм і 80 за кілограм. Сумчани активно обирають товари до смаку, збирають великодній кошик та запасаються продуктами до святкового столу. Ви знаєте, хожу, ніколи не... Еще не разочаровался, постоянно беру мед, ищу его тут, нахожу и всегда доволен. Поэтому большое спасибо за организацию. Хорошее, настоящее домашнее сало, вот, мед, и мед тоже там хороший, тростенецкий. А цены нормальные, но я считаю, лучше тут сало купить вот это хорошее, чем на рынке. А как же без ярмарки? Ну что вы, за медом я только на ярмарку хожу. Вирушив на закупи керівник апарату облдержадміністрації Дмитро Живицький. Ми бачимо, що дуже багато представлено виробників м'яса, м'ясомолочної продукції, переробка м'яса, молока, ковбаси, мед, що приємно у нас область. Як виявилося, дуже потужна по виробникам меду. Такі заходи, вони покликані розвивати сільськогосподарський напрямок і виробників сільськогосподарської продукції в області. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх жителів Сумської області з Великодніми святами. Таку передсвяткову торгівлю традиційно організував обласний департамент агропромислового розвитку. Споживачі теж саме знайомляться із тим асортиментом продукції, яка виробляється безпосередньо на Сумщині, з тим, щоб мати вже можливість її придбати за цінами від виробників. І цей ланцюг від лану до столу безпосередньо проявляється саме в таких заходах. Кожен із продавців з неабияким ентузіазмом нахвалює власну продукцію. А покупці діляться із сумчанами святковими рецептами. Карась, ну, почислюю, тепер берете його спеціями, внутрі сметану, тепер обжарюєте горіх грецький внутрі, віддільно, лук віддільно обжарюєте, все проще. І чуточку маєте морковки, варкуєте в фольгу і його саме заставляєте в духовку під 180 градусів. Сьогодні у чистий четвер не лише формують великодній кошик, а й за традицією печуть паски. Адже у Страсну П'ятницю і Благовіщення, яке цього року святкують у суботу, християнам працювати не можна. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. Вони були одержимі і відключені. Тепер вирішили станцювати незвичне танго. На малій сцені театру Щепкіна знову прем'єра. Цього разу звернулися до творчості польського драматурга, класика світового абсурду Славоміра Мрожика. П'єса «Танго» – один із найвідоміших його творів. Першу виставу «Танго» поставили в Белграді понад півсторіччя тому. Відтоді інтерес до творчості поляка Славоміра Мрожика лише зростає. Доказом тому – вибір щепкінців. На малій сцені театру – безглуздий світ з його дивакуватими розмовами і спонтанними вчинками. Вистава абсурдна, але змісту не позбавлена. Людина не повинна жити безглуздо на основі механічних рефлексів. Так що ти так і не застебнешся? Так, сину мій, нічого з цього не вийде. Немає гудзиків. Я повинен був би здогадатися. Ми от таким пошуком хочемо ні в якому випадку не рекомендувати, як треба жити, як треба, а хоча б показати зі сторони, куди ми всі пливемо. Якщо не влаштуємо якогось належного порядку в себе в голові, в своїх серцях.
Роман Козак не лише режисер-постановник, але й актор. Артур, якого грає, усвідомлює, що так жити не можна. Але, як і більшості людей, йому не сила вирватися з буденності і кардинально змінити своє життя. Бо все, що його оточує, вважає це існування нормою. Коли я носила його в утробі, я бігала гола по лісі, співаючи Баха, і все марно. Мабуть, ти фальшивила маму. Іграти? Інтересно. Ваша мама наукана? Ну, можна так сказати, інфанта. Тобто, куди попливе, тоді і вона йде за цим. Можна так сказати, що чуть-чуть не в собі. До експериментів сумчани вже готові. До цього на малій сцені була одержима Романа Козака і відключення Антона Меженіна. А велика сцена дивувала масштабними костюмованими прем'єрами із залученням оркестру, хору і артистів балету. Последнюю смотрела «Лісову пісню» і «Смішні гроші». Очень понравилось. Очень сейчас интереснее стало. Интересно ходить. И смотрю, людей стало больше ходить. А мала сцена интересна не была ни разу. Хочется посмотреть вот именно этот формат. Я вообще фанат нашого драматичного театру. Я всі вистави дивлюсь, я дивилася «Одержима» на малій сцені. Удобно, компактно і мені сподобалось. І актори в нас такі, що грають так, що навіть не відчувається, що це актори. Останнім часом театр набирає такі обороти і такою популярністю користується не тільки на Сумщині, а й на території України. От я буквально недавно був в «Смішні гроші» разом з дружиною. Ви знаєте, я отримав таке задоволення від цієї вистави, і тому я намагаюся не пропускати і підтримати наш театр. Театр не зупиняється і має багато планів щодо гастролей та участі у фестивалях. Вже в травні ми починаємо свої виїзди, готуємось до закриття сезону тут, але розпочинаємо гастрольні виїзди. У нас попереду Харків, Київ, Полтава. То дивувати треба, в принципі, завжди глядача, інакше ж він ходити не буде до нас в театр. Сьогодні ми показуємо виставу Мрожика «Танго». Чому життя таке, а не інакше? А діти виростають неслухняними. Можливо, винних не треба шукати далеко, варто лише подивитись один одному в очі. Щепкінці дають змогу замислитись над важливими життєвими питаннями та водночас нагадують – вистава із позначкою 16+, бо танго – чуттєвий танець. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sum.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.